Цьогорічний випускник Шепетівської гімназії Владислав Омелінчук вперше прийшов до своєї альма-матер після повернення Швейцарії, де він здобув бронзу на 55-й міжнародній хімічній олімпіаді. Каже, завдяки олімпіаді отримав автоматично 2 200-ки з мультитесту, тому без проблем вступив на обрану спеціальність. Я студент Інституту високих технологій Київського національного університету імені Тараса Шевченка у Києві. І він буде навчатися на спеціальності хімія високі технології. Дослідником, який буде працювати в лабораторії та отримувати певні досягнення та відкриття, якщо пощастить. За словами Владислава, його батьки – педагоги. Мама – вчителька математики, батько – вчитель фізики. Я також виступаю на олімпіадах з фізики, з математики виступав раніше, але математика – цариця наук, вона дуже потрібна, але все ж таки менш цікава для мене. Фізикою я і займався, і займаюся. Окрім захоплення наукою, Влад має 2 хобі. Майже закінчив музичну школу, не закінчив, оскільки в 11 класі вже не було змоги особливо ходити. Також займаюся бойовим самбо у заслуженого тренера Європи. Батьки Владислава розповідають, як виховують сина. Треба дитині давати і, скажімо так, те, чим він цікавиться, підтримувати його в цьому завжди. Ну і, напевно, що в деяких моментах можливо на щось підштовхувати, щоб він себе міг попробувати. Саме головне – це наша підтримка і любов до нього. Навчався він завжди за своїм власним бажанням. Стимулювати його було дуже складно. Він завжди розподіляв свій час самостійно. Після повернення зі Швейцарії Влад вперше йде до класу хімії, де на нього очікує його вчителька Аліна Корнієнко. Що саме було? Органічний синтез. Чого синтез? Хлору похідного. Кого? Параметоксібензальдегіду. І аналітика була, тобто якісний аналіз і кількісний аналіз іонів ферум-3+. За словами вчительки, вони познайомились із Владом у 7-му класі, коли почала викладати у нього курс хімія. Каже, за 5 років навчання їм з Владом є що згадати. Що були? І пропалені штани, і горіла парта, і розмовляв з термостатом, коли термостат в нього відказувався працювати, а він його умовляв. Якщо не розочарується, і якщо все буде в нього добре, він буде дуже видатною людиною. Тому що нестандартний розум, аналітичне мислення, бажання і можливості йому це дозволять. Один з найвидовищніших простих дослідів – хімічний вулкан, розповідає Влад. Те, що ми бачимо зеленим, це хром 2О3, а реакція енергетичного світла є реакція розпаду, а бурне вирішення – це виявлення газу N2. Як розповів Влад, з 8-го класу має щасливий халат. Він щасливий не тільки від того, що він мене все в ньому вдавалось в хімії, але й вдавалось в біології також дуже добре. В ньому видно деякі тут п'ятна, дири, але це робочий халат, тому він має бути такий з певними дефектами. Владислав каже, свій щасливий халат він передасть у спадок майбутнім олімпійцям. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.